Що налагодити? Та давай все. Так, деталі з іншого приніс. Я дістав деталі для псі-костюма. Чудово! Як пройшло? Там був мутант. Довелося розібратися з мутантом в ангарі, щоб забрати деталі. А я думав, тварюка вже давно здохла. Раз така шляпа вийшла, то я спробую тобі костюм трохи швидше зробити. Наберу, як буде готово. Наберемося, на. Збільшений магазин для чіп. Що? Там, подожди. GP-37. Неплохо. То есть, выполнив квест, дают увеличенный магазин для GP-37. Нормально. Не зря я этот квестик взял.